Один із тих, хто отримує нагороду – 19-річний Віктор Гнатів. Хлопець каже, його обрали найкращим легкоатлетом серед юніорів. Виграв зимовий чемпіонат України, але мав поїхати на чемпіонат Європи, але через коронавірус не поїхав. Також літом я став другим на чемпіонаті України командному та другим став на основному чемпіонаті. А це Тетяна Когут. У спорті вона 5 років. Дівчина отримала статуетку кращої легкоатлетки серед юніорів. Найскладнішим для мене був літній сезон, тому що він був більш відповідальний, був відбір на міжнародні змагання. Оце для мене стало найскладнішим, тому що я не відібралася на міжнародний старт, але є позитив, я виконала норматив кандидата в майстри спорту. В 2022 році відбудеться чемпіонат світу серед юніорів, і це основна ціль – попасти на ці змагання. Тренує цих легкоатлетів Богдан Дуда. Чоловік цьогоріч став кращим тренером області з легкої атлетики. У 2021-му його вихованці завоювали 14 медалей на чемпіонатах України, каже Богдан Дуда. Коронавірус в державі складності приніс. У зв'язку з тим були періоди, коли взагалі було заборонено тренуватися, то ми десь по парках, так щоб можна було цей тренувальний процес не припиняти. Воно наклало свої, сказати, відбиток в підготовку, але сезон для всіх був однаковий. Вибирали найкращих відповідно до рейтингової системи, яку розробили в обласній федерації легкої атлетики. За кожне досягнення спортсменам нараховують бали, розповідає президент федерації Валерій Єднак. За медаль – одні очки, за зайняте місце, за виконання спортивного розряду додається. Так складається і виводиться рейтинг тренера, це значить, якщо в нього є спортсмени, то за сумою виступів його спортсменів. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.